Менше половини серіалів на 5 провідних українських телеканалах демонструють українською мовою. 2/3 йдуть російською. Такий аналіз провів секретаріат мовного омбудсмена Тараса Кременя з 1 до 7 червня. До моніторингу увійшли 5 найбільш рейтингових телевізійних каналів: 1+1, Інтер, Україна, СТБ та ICTV. Із 43 серіалів лише 14 виготовлені, дубльовані або озвучені українською мовою. Інші 29 – російською. Ситуацію з україномовними серіалами у мовного омбудсмена називають катастрофою. Ми провели цей аналіз, щоб засвідчити реальну ситуацію на українському телебаченні щодо мови фільмів, зокрема телесеріалів, напередодні 16 липня 2021 року, коли набуває чинності норма мовного закону про обов'язковість їх трансляції державною мовою. Це катастрофа.